У Володимира Короля 5-річний син. Сьогодні він вперше пішов до дитячого садочку. Хотіли стати на чергу, але всі садочки були у нас на Озерній зайняті, і ми не могли просто в них потрапити. Але знали, що відкриється цей садочок, і в департаменті освіти ми стали на чергу в старшу групу вже в 29-й садочок. Нам сказали, що ту чергу будуть перекидати на новий садочок, і так вийшло, що ми навіть не очікували, але ми змогли потрапити сюди. Вікторія Панчишина – вихователька старшої групи номер 11. Тут дошкільну освіту здобуватимуть 32 5-річних дітей. Жінка розповідає, перший день – це адаптація. Додає, від сьогодні садочок працюватиме до 19-ї години. Сьогодні в нас адаптаційний період, тому що в нас сьогодні перший день відкриття садочку. Дітки адаптуються, дітки знайомляться з усім новим. Садочок дуже цікавий, дуже гарний, дуже просторий, великий. Вихователі дітям проводили екскурсію садочком. Розпочинає подорож. Розпочинає подорож. Ту-ту. Ой, щось такий потяг слабенький, ще не снідав. Ту-ту. Поїхали. Чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух. Показали, де знаходиться туалет та рукомийники. Ось так ми миємо ручки, обов'язково змили. Завідуюча садочку Кобзарик Людмила Королишина розповідає, у мікрорайоні Озерна – це 3-й дошкільний навчальний заклад. Садочок сучасний, новий, обладнаний сучасним обладнанням. Харчоблок забезпечений індукційними плитами, спеціальним посудом для індукційних плит. Достатня кількість маємо меблів, іграшок, текстилю. Дітей ми брали по принципу електронної черги. Існує в нашому місті електронна черга. Діти, які не потрапили в інші дитячі садки в мікрорайоні Озерна, потрапили саме в наш заклад дошкільної освіти. На будівництво садочку з міського бюджету взяли 53 мільйони гривень. Про це розповів міський голова Хмельницького Олександр Семчишин. Додає, поруч зведуть початкову школу. Фактично дитячий садочок, як частина на початку навчально-виховного комплексу, будувався винятково за кошти міського бюджету. Наразі ми розділили навчально-виховний комплекс на 2 об'єкти для того, щоб збудувати садочок і здати, а далі вже будувати школу. Попри те, що збудували новий садочок у мікрорайоні Озерна, у електронній черзі залишилось 200 дітей, повідомила виконуюча обов'язки директора Департаменту освіти і науки міста Світлана Губай. У заклади дошкільної освіти міста і в комунальні, і в приватні відвідують 13 300 дітей. Саме комунальні заклади відвідують більше 11 тисяч дітей. Черги у заклади дошкільної освіти у нас є на виставці, на Озерній та частково у центрі. У решті мікрорайонів такої проблеми із чергами немає. Як для Озерної, то там потрібно ще садочок. Світлана Губай додає, в наступному році відкриється дошкільний заклад у мікрорайоні Лезнево. Анастасія Збродова, Володимир Зайнчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький.